Стрілянина, яка відбулася на одній з виборчих дільниць в Корабельному районі, скоріш за все, не пов'язана з виборчим процесом. Про це на своїй прес-конференції заявив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Миколаївської поліції Віталій Гончаров. Нагадаємо, 15 листопада біля дільниці на вулиці Артема декілька осіб відкрили вогонь з травматичної зброї по членам громадського формування з охорони порядку. Постраждало 4 людей. За інформацією, якою зараз володіють правоохоронні органи, сутичка мала економічне підґрунтя. Через декілька днів після стрілянини громадські активісти звинуватили миколаївську поліцію в намаганні по-тихому прикрити резонансну справу. Втім, Віталій Гончаров спростував звинувачення. У затягуванні розслідування, каже правоохоронець, винні самі потерпілі. У нас із 4 потерпілих 3 є жителями Корабельного району. І по маючися у мене інформація достатньо достовірна, ці люди добре знають тих, хто на них нападав. Тим не менше, на сьогоднішній день ніхто із потерпівших до сих пор не опознав ні одного із нападавших. От, по маючись у нас інформації, потерпівши з тими, хто на них нападав, неоднократно пересікались, от, неоднократно, в тому числі по розділу сфер влияння. Одна із версій, яка теж требує доказательств, це те, що ділили сферу влияння, зв'язану з заправками. Одночасно з цим головний поліцейський області підтвердив, що нападники мають певні проблеми з законом. По нашій інформації, теж це лице знаходиться в устойчивих відносинах з одним із кримінальних авторитетів нашого міста. Всі зв'язують це лице і тих лиць, які нападали, з кримінальним авторитетом по фамілії Титов, який на сьогоднішній день в міру називають його мультиком. Наразі одного з підозрюваних вже об'явлено в державний розшук, тож уважно подивіться зараз на свої екрани. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про місце знаходження 31-річного Андрія Мовшенка, будь ласка, повідомте її за телефоном 102 або зверніться до найближчого райвідділу поліції.